Ірина Савченко приїхала з Миколаєва. Жінка була змушена залишити рідне місто та роботу через війну. Тут, у Тернополі, здає практичний іспит з водіння категорії С у місцевому сервісному центрі. Жінка планує одразу після отримання відповідних документів працювати водійкою вантажівки. Мусимо щось робити, вибирати, де працювати, тому що те, що в нас було, то вже минуле життя. Ми вже перегорнули, закрили ту сторінку. І зараз мусимо починати все з нуля, спочатку, шукати роботу собі. Ну, ще, мабуть, сильно дало те, що для прийняття рішення на велику вантажівку хлопців наших забирають в армію, працювати нема кому, мало. І ми, мабуть, як жінки, мусимо це щось виправити. Країна живе, працює, маємо допомагати. Працювати далі. Вони на своєму фронті, ми, мабуть, на своєму. Складає практичний іспит й Ольга Кисельова. Жінка каже, вирішила теж навчитись керувати вантажівкою через ситуацію в країні. Ви знаєте, напевно, не зовсім зрозуміла спочатку, адже в мене просто любов до машин, доріг. Випадково натрапила на оголошення, що є такий проєкт «Рескілінг», і мені чоловік сказав, чому б і ні, спробуй. Тобі ж це подобається. Я спробувала, і мені дійсно сподобалось. А потім ще дали можливість побачити велику машину, фуру. Спробувати, і я закохалася в це. Ірина та Ольга складають іспит у рамках навчальної безкоштовної програми «OnTrack». Це перший такий проєкт в Україні. Програма складається з теоретичної та практичної підготовки. Участь в проєкті беруть жінки, які мають посвідчення водія категорії «Б» та трирічний водійський стаж. Перевагу під час вибору кандидаток надають ветеранкам, учасницям бойових дій, внутрішньопереміщеним особам. У мене багато дівчат відносяться до категорії ВПО, які, скажімо так, вимушені змінювати своє життя і йти далі, рухатись далі. Вони не зламалися, вони шукають шляхи, якими пройдуть і, скажімо так, відновляться. І насправді наші жінки провели у Тернополі 2 тижні. Вони навчалися керувати вантажівкою, відкатали всі години, і сьогодні, власне кажучи, складають цей іспит, і ми за них вболіваємо, і ми чекаємо, що всі вони у нас вийдуть з новенькими посвідками водіїв, в яких буде відмітка категорії С. Поки спілкуємось з іншими учасницями проєкту, Ірина Савченко склала практичний іспит на відмінно. З нами жінка ділиться емоціями. Вдало, сказали все, іспит складено. Вдало. Емоції зашкалюють. Дуже чудово все. Мені потрібна була ця категорія, тому що я так думаю, що я піду далі. Я не буду зупинятися. Мабуть, великі машини – це моє. Крім Ірини Савченко, успішно склали іспит інші учасниці програми. Переконують, що цей проєкт є дуже актуальним, особливо в умовах сьогодення. Завдяки опануванню нової професії вони зможуть надалі допомагати та підтримувати не тільки українських військових, а й країну в цілому у цей складний час. Загалом вже 100 жінок в Україні отримали свої водійські посвідчення завдяки проєкту «OnTrack».